Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І зараз говоримо про таке. Виписка і прописка. У Дніпрі запрацював демографічний реєстр. Тож про це нам сьогодні розкаже ріелтор з Дніпра Радіон Менщиков. Пане Радіон, вітаю вас. Вітаю. Ну що, розкажіть, будь ласка, як довго не працював і чому, власне, не працював демографічний реєстр? Ну, демографічний реєстр, він був закритий 24 лютого 2022 року. Ну, тобто, коли настало вторження, десь о 13-14 годині у нас на цей час повинна була бути угода, ну, але він закрився. От, чому він закрився? Щоб запобігти шахрайство. Тобто це стрес для кожної людини, яка може зробити якісь необдумані речі. Да. І тому, щоб це не було таких необдуманих речей, тому закрили цей реєстр, щоб менше було шахрайства. А давайте розкажемо, що таке демографічний реєстр для глядачів, які не проінформовані. Ну, демографічний реєстр – це єдиний державний демографічний реєстр. Це його повна назва, скорочення ЄДДР. Що це таке? Це електронна система призначення для зберігання, захисту, обробки інформації про особу та її документи. Тобто, і вона була створена ще в 2012 році, щоб, так сказати, електрифікувати інформацію, тобто про людину. От, які документи тут входять? Це прізвище, ім'я по батькові, ну, звичайно, да, дати і місце народження, стать, відомість про родину, дати створення цього демографічного реєстру, громадянство, реквізити про правоустанавлюючі документи та на підставі чого ці документи були видані, місце проживання, його прописка людини, а також переміщення місце проживання. Да. Значить, документи про смерть, це теж входить в цей реєстр, да, та на підставі чого смерть була. Верифіцировані відбитки пальця. У нас є, коли новий паспорт видається, да, там є відбиток, він верифікується і теж додається до цього реєстру. Також є такі речі, як образ обличчя, теж входить. Електронний або верифіцирований підпис, ну, є у кожного. Він теж туди входить. І це базові такі речі. І ще є додаткові документи, які у людини протягом життя створюються. Хто ж має доступ до такого реєстру? Доступ у адмін госслужащих підприємств. Ну і плюс такі органи, так, правоохоронні. Так. СБУ і да. Прокуратури і так да. далі. Це адміністративно, так. Да. Скажіть, будь ласка, наскільки цей реєстр був обмежений? Він був повністю закритий для всіх-всіх чи ні? Ну, тобто закриття було 24 лютого повністю. І відкрився він приблизно 15 листопада. Чому приблизно? На це теж є відповідь, тому поки що так. Приблизно 15 листопада. А до цього часу були проміжутки, ну такі частково відкриті. Наприклад, у травні реєстр куплі-продажу був відкритий, але з обмеженнями. Ну, тобто, угода куплі-продажу. А у липні реєстр куплі-продажу був відкритий повністю, ну, з мінімальними там обмеженнями, ну, тобто мінімальними. А от нещодавно відкрився ще і випуска та прописка. Тож, власне, виписка та прописка, наскільки це наразі, на вашу думку, є актуальним? Вона актуальна є завжди, навіть під час повноцінного вторгнення, да, під час війни, вона актуальна завжди була. Тобто, навіть коли повністю був закритий реєстр, да, навіть коли люди там намагалися зробити щось або якісь плани побудувати, то деякі залишилися і продовжували купляти собі житло та
приїжджати туди, тому навіть от з 24 лютого вона була актуальна. Тому зараз це дає більш можливостей без обмежень купити собі житло, переїхати або закрити якісь свої справи. Ну, наприклад, зараз багато військовозобов'язаних, багато служать, і тому треба якось закривати питання. І правильно розумію? Тобто весь цей час з 24 лютого люди фактично не могли виписатися або прописатися? Так, зовсім. Зовсім не могли. Хоча відомо, що дуже багато внутрішньопереміщених осіб і в цілому осіб, які є біженцями, які наразі тепер перебувають в іншій країні. Тож, власне, як тепер виписатися або прописатися в певному житлі? Я підкоректую, значить, виписка та прописка, вона відкрилася в Дніпрі нещодавно. Але поступово відкривалася в інших містах. Наприклад, там вперше я дізнався про Івано-Франківськ, Львів в тій стороні, потім Київ, далі область Дніпропетровська. Ну, тобто вона відкривалася, але в нашому місті вона в останню чергу відкрилась. А, тобто не відразу у всій країні, да, а не відразу всі міста. Поступово. А на вашу думку, чому ми останніми стали, де власне відкрилася виписка та прописка? Є відповідь неоднозначна. І є багато на це питання думок. Тобто які фактори на це? Які фактори? Ну, по-перше, виписка, прописка, вона продовжувалася, і купля-продаж, вона продовжувалася. Якщо брати іменно цю сферу, бо я в ній взагалі працюю. І вона, щоб виписатися, треба було заплатити грошей в нашому місті та в принципі таке буває. І тобто ви говорите про корупційну складову, вірно? Так, про корупцію. Тому в нашому місті в останню чергу одна із думок – це тому, що на виписки прописки багато заробляли, і це дохід був. Зрозуміло. На жаль, якщо це реально так, то дуже шкода. Я не буду прям стовідсотково на це орієнтуватися, бо може є і інші. Скажіть, а як, власне, часто ви, як ріелтор, стикалися з такою проблемою, що не можна було прописати когось або виписати, наскільки це все ускладнювало? Я, як ріелтор, зустрічаюся з майбутніми покупцями житла або продавцями кожен день, і продаємо, і покупаємо, і коли він був закритий, обмеження, так, да, вони зупиняли людину, бо ніхто не хоче купувати квартиру з якоюсь людиною. Да, і, там, наприклад, за неї платити, якщо це комунальні платежі. От. Тому, звичайно, деякі відмовлялися від куплі-продажу, і це зупиняло продаж квартир. Також ще таке питання, а на що також треба звернути увагу в цій темі взагалі виписки, прописки, відкриття реєстру? Чи лишається досі підґрунтя для шахрайства, наприклад? Ну, ні, бо це вже стало відомо офіційно. Я якраз казав, що акцент на тому, що приблизно, бо ми знаємо, да, що офіційно дізналася про відкриття реєстрів от нещодавно. Да? Наскільки він був відкритий до цієї дати, я не можу стверджувати. Тому людина може зовсім спокійно йти, як раніше, брати заяву у переміщеннях з пропискою. Говорите, будь ласка, процедуру, от саме прописки та виписки. Сама процедура. Ви йдете в центр адміністративних послуг, пишете заяву. Ця заява, вона вже є, шаблон він готовий, і пред'являєте свої документи. Якщо треба одночасно і виписатися, прописатися, да, то ще треба додати документ про місце проживання
наступна. Да? От, актуально для військовозобов'язаних і призовників мати талончик у військкоматі. Які документи треба подати для виписки та прописки? Перше – це заява, яку ви пишете. Є шаблон у кожному паспорт, квитанція про сплату адмінпослуг, військовий квиток та або прописне чи прописне, і свідоцтво для зобов'язаних. І з цим набором документів ви приходите, як я казав, в центр адміністративних послуг, надаєте, і вам у проміжку 3 днів робиться виписка та прописка. Ви казали, навіть останній документ – свідоцтво для зобов'язаних, мається на увазі військових зобов'язаних? Так, да, військова служба, ну і так далі. Вона також потрібна. Скажіть, будь ласка, чи наразі всі вже відкриті реєстри загалом у цій системі? Так, всі реєстри відкриті. Ну, я кажу насчет нерухомого майна та всі операції з цим. Це повністю відкритий та немає перешкод, щоб йти купувати або, може, не купувати, да, а виписуватися та прописуватись. Тобто, фактично, ми вже повернулися в цій сфері в довоєнний період. Так, як довоєнний період. Зовсім немає ніяких обмежень. Я дуже дякую вам за інформацію. Дякую вам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Радіон Менщиков, ріелтор з Дніпра. Говорили про виписку та прописку. Нагадуємо, що у Дніпрі нарешті запрацював демографічний реєстр, вже за допомогою якого можна робити виписку, прописку та інші угоди, які вам потрібні. Також хочу вам нагадати, що канал відкритий до вас, відкритий. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Знаходьте дописи, коментуйте або навпаки критикуйте, задавайте питання. Нам важлива ваша думка, ваш зворотній зв'язок. Також на наших сторінках ви можете ознайомитися з нашим контентом. У нас дуже багато корисного та важливого, тож долучайтеся. З вами була Анна Гробенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».